Доброго дня, компанія КХЕСА, канал КХЕСА ІКАН завжди з вами. Сьогодні ми маємо 14.09.2022 року. І сьогодні у нас буде перегляд заміни шестерні приводу, електричного приводу сідушки. Це Volkswagen Touareg 2004 рік. Не можу сказати точно, що це тільки на четвертий йде. Можливо, це треба подивитися по модельному ряду цього кузова. І тоді зрозуміти, ну, на який рік ще, можливо, підійде. Тому що дуже часто є таке, що у нас рестайлінгова модель йде і йдуть зміни. І може бути відрізнятися, хоча ще тільки рестайлінг. Навіть не повністю замінений кузов. Тому звертайте на це увагу, будь ласка. В описі продукції на сайті ми дамо розміри шестерні, яка виходить з ладу. Ви самостійно зможете передивитися по цих розмірах і оприділитися, чи ця шестерня підходить саме вам. Якщо вона така, ви просто придбали і замінили, я розповім зараз як. А якщо ні, то ви просто можете так само надіслати свій привід, там свій редуктор, отакого бажано в зборі, щоб це все було, щоб можна було насадити, зрозуміти, як, що, який йде, скажімо, посадочне місце все повністю. І після того ми вам назад відправимо, ви поставите все своє, значить, свій прилад, все на місце. Самої сідушки в нас не було, до нас прийшов тільки сам цей вузол. Ми його розібрали. Тут от у нас стояла така от кришечка, я вже все розкрутив. Для того, щоб розкрутити, треба мати всього такий от ключик. Це зірочка шерифа, ну, розмір, здається, от, скажімо, який там, я не бачу, от тут можете звернути увагу, який це розмір, да? Ось, от тут у нас стояла ця зірочка, у мене є такий наборчик, можете окремо придбати, ну, це таке діло, можливо, у вас вже вони є. Тут є у нас отаких от 4 штучки, таких от болтики. Один я от достав, так він виглядає, бачите, такий простенький, звичайний болтик. Знімаємо оцю от кришку, бачите, в принципі, там всередину все по-німецьки. Дуже багато, велика кількість змазки, воно зі всіх боків вона є, але ж шестерня, от така от вона вже до нас прийшла, вона, ну, це мало що від неї залишилось. Отак от тут був шматочок з цього боку чи з іншого боку, отак от воно, бачите, було. Нам прийшлось тут розібрати, роздовбати, щоб далі що зрозуміти, що тут, як, яка посадка. Вал іде шліцевий, посадка, бачите. Ось що в нас виходить, значить, трошки ми за цей час подивилися, переробили, скажімо, рішення по тому, щоб вдягнути саму шестерню, тому що є невеличка складність за самого валу. Тому, якщо таку шестерню треба буде замінити і вам, то буде необхідно висилати до нас повністю оцей весь вузол. Ну, безумовно, можемо розповісти, якщо буде вже потреба у вас і ви захочете самостійно спробувати це зробити, але все ж таки краще, щоб ви висилали до нас вузол, тому що є деякі нюанси, які, ну, в себе по місцю, певно, вирішити буде трохи складновато. Ну і ось, якщо я говорив чи не говорив, ну ще повторюся, що обов'язково перед тим, як вставляти нову шестерню вже в сам корпус, нам обов'язково треба оцю змазку оцю от, звідти видалити. От вона здається начебто і гарна, і все там в порядку, і якось і жалко, і не хочеться цим займатися, і доставати все звідси, і маститися, і все таке. Але скажу так, що от шестерня прийшла в такому вигляді, ще з декількома шматочками. І от ви можете подивитися, що декілька зубів немає тут. Потім, після того, як вона повністю зламалась, так само декілька частинок пластика не було. І тому я можу собі так теоретично скласти таку думку, що якась кількість знаходиться от саме в тій змазці. Тому що це вже не перший випадок, коли люди нехтують цим побажанням. І після того мають навіть претензії, тому що начебто, от я тільки поставив нову шестерню, вийшла з ладу. А вийшла вона з ладу тому, що ви не почистили редуктор,
і по-новому не змастили його чистою нормальною новою змазкою. Тобто весь вузол, тобто весь цей черв'як, той черв'як, який там знаходиться, той храбачок. Тобто все це ми маємо вичистити ідеально. Якщо є можливість достати цей храбачок, той, що там, так само ви достаєте і вичищаєте все. Не зважайте, що це щось непотрібне побажання, а це дійсно треба робити. Одним словом, якщо все ми зробили, як треба, поставили нову шестерню, набили новою змазкою, так само обільненько, як тут, все ми можемо закривати редуктор, скручувати і на тому вперед. Ще один момент, що змазку, яку ви будете використовувати, не обов'язково щось складне, щось таке дуже-дуже дороге і саме для пластику. Тому що тут, скоріш за все, цей тім був набитий, можливо, ні, можливо, літол. Ми використовуємо літол 2.4 фірми Агрінол, дуже непоганий. Ви можете використовувати щось інше, схоже, але ж це має бути дійсно літол, не солідол, тому що солідол руйнує пластикові запчастини. Ну і так все, набили, склали до кучки, поставили і все працює. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава ЗСУ, слава Україні!